Безпечність дітей у віртуальному світі – чи не головне завдання сьогодні, яке має поставити перед собою доросле суспільство. Адже попри користь для людства від інтернету, мережу часто використовують злочинці або взагалі психічно хворі люди. І тут важливо не тільки стежити за тим, що роблять ваші діти в соцмережах, з ким листуються, що постять, який контент збирає найбільше вподобайок, а навчити їх розпізнавати загрози. У рамках національного місячника з кібербезпеки вперше відбувся конкурс «Кіберніндзя» за ініціативи Торгово-промислової палати України. Дітлахи малювали плакати, робили відео, створювали спеціальні ігри і таким чином вчилися правил поведінки у мережі. Школярки Соломія та Софія – сестри, вже давно активні користувачки інтернету. З мережі черпають знання, а соцмережі – для розваг. Дівчата кажуть, рік тому почали цікавитися кібербезпекою. Тепер знають основні правила, як не потрапити на гачок шахраїв та недоброзичливців. Треба завжди ставити унікальні паролі, нікому не розглашати свою конфіденційну інформацію. Дуже важливо бути толерантним у мережі, бо усі люди і вони усі мають свої почуття. Аби більше дітей засвоїли, як правильно комунікувати в інтернеті, які посилання краще не відкривати та як захищати свої акаунти, уперше в Україні відбувся конкурс «Кіберніндзя». Це захід з кібербезпеки, який зібрав школярів, учнів профтехосвіти і студентів вишів. Акцент на підлітках не випадково, адже за даними ЮНІСЕФ в Україні майже половина дітей була жертвами кібербулінгу. Тож діти мають знати, як себе убезпечити. Сучасних школярів важко уявити без смартфонів, планшетів, комп'ютерів. Виглядаючи проекти, ми були дуже вражені тим, якими вже навичками технічними володіють сучасні діти. У «Кіберніндзі» взяли участь більше тисячі дітей з різних регіонів України, багато з прифронтових міст. Роботи презентували у 6 номінаціях. Серед них – графічний плакат, гра, відеоролик та STF-змагання. Свого роду гра, де учасники відповідають на питання стосовно кібербезпеки. До речі, це було перше таке змагання серед дітей у Європі. І для мене було дуже показово, що він об'єднав усіх. Він об'єднав нашу країну, тому що учасниками стали діти з усіх регіонів України. Наші діти, вони вже живуть у цьому цифровому світі, вони його будуть змінювати. Переможці отримали технологічні призи, графічні планшети, смартфони, ноутбуки, набори для відеозйомки, робототехніки і багато інших гаджетів. Через пандемію нагородження відбулося онлайн. Крім цінних подарунків, переможці отримали можливість пройти додаткове онлайн-навчання з IT та англійської, а деяким школярам пощастило навіть пройти практику у найкращих IT-компаніях України. Конкурс ініціювала Торгово-промислова палата України, до них доєдналися кіберполіція, РНБО, а також багато представників IT-бізнесу. Організатори вже ведуть активну роботу, щоб вийти на міжнародний рівень. Будемо висловлювати таку ініціативу, звертатися до представництва України при ЮНЕСКО для того, щоб провести цей конкурс під егідою ЮНЕСКО. Ми створимо всі можливості для того, щоб переможці відвідали Париж, для того, щоб вони побували в штаб-квартирі ЮНЕСКО і долучилися якраз і до кращих міжнародних практик з кібербезпеки. Окрилені успіхом організації. Організатори обіцяють, кіберніндзя стане щорічним конкурсом. Наталія Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV.